щастя – це найбільш невизначна і найдорожча річ у світі. Саме так казав відомий письменник Еріх Марія Ремарк, який, до речі, народився саме 22 червня 1898 року. Тож на такі таланти багата ця субота. Сподіваюсь, погода також потішить нас приємними прогнозами, про які, до речі, вже зараз із задоволенням розповім вам я, Олеся Вайнер. Почнемо! Тож, впродовж наступної доби, хоча над Україною місцями і віднітиметься хмара, від спекотного першого вихідного це не врятує. Середньоденна температура повітря в країні збільшиться ще на одну позначку і становитиме аж плюс 31 градус. Тому на сході навіть передбачається висока пожежна небезпека. А ось захід знову буде у полоні дощів та гуркотітиме там майже цілий день. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 19 градусів тепла до 32, також із позначкою плюс. У Полтаві на небі постійно віднітиметься то сонячні промені, то хмари. На відміну від Черкас та Кропивницького, де буде ясно впродовж усієї доби. Опадів цим містам синоптики не прогнозують. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від плюс 19 до плюс 35 градусів. У Херсоні та Сімферополі погода очікується також мінлива. Хмари та сонце постійно будуть приходити на зміну один одному. А ось у деситам засмагати можна і зранку, і ввечері. Різниці немає, адже буде ясно впродовж всього першого вихідного. Та й купатися можна бути у задоволення, адже температура Чорного моря складатиме плюс 25 градусів. До речі, рівно 33 роки тому легенда-аргентинець Дієго Марадона забив гол рукою Бога у ворота збірної Англії на чемпіонаті світу з футболу у Мексиці. Насправді це було нічим іншим, як банальне порушення правил. Рефері не побачив і вважав, що Дієго забив головою, тому й зарахував м'яч. Та вже за 4 хвилини аргентинець відзначився голом століття. Щоправда, цього разу обійшлося без руки. І на цій футбольній ноті ми повертаємось до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 17 градусів вище нуля до 26 також з позначкою плюс. На відміну від інших регіонів, тут небосхилом будуть володіти хмари. Та й очікуються сильні опади. У Рівному та Львові літні зливи з грозами та блискавкою розпочнуться по обіді. А ось у Франківську хмари прольються дощем вже зранку. Та й гримітиме тут також не на жарт. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде 18 градусів тепла, максимальна денна становитиме 32, також із позначкою плюс. У Сумах та Житомирі ранок мине у хмарах, які вже по обіді розженуть сонячні промені. А ось у Чернігові все буде навпаки. Вночі ясний небосхил, а друга половина суботи буде більш похмурою. Хоча вже увечері у цих містах можна буде побачити багряний захід сонця. На сході погода буде також мінливою. У Бердянську вночі можна буде рахувати зорі, а по обіді – білих лебедів на небі. Утім, ніжитись на сонечку це не завадить. Термометри впродовж доби показуватимуть від 21 до 34 градусів із позначкою плюс. Вода в Азовському морі сягне позначки плюс 26 градусів. У народі 22 червня здавна називають Кириловим днем. Вважалося, що літо остаточно вступає в силу і можна досхачу ласувати суницю, а число комарів зменшується. Головна прикмета дня – з Кирила починається літня спека. А ще, якщо людина народилася 22 червня, то вона буде сором'язливою, чутливою, привабливою та й з художнім смаком. Як оберіг, їй варто носити рубін, що приносить щастя у любові і повертає сили. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 17-18 градусів тепла. А в день прогнозується 33-34 також із позначкою плюс. Небо над цим районом зранку буде ясним. Та й впродовж доби сонячною ділею не порушить жодна хмаринка. Опадів у Северодонецьку, Луганську та Алчевську не прогнозується. Увечері на мешканців цих міст чекає напрочуд чаруючий захід сонця. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від 18 до 24 градусів тепла, а у півдні вони коливатимуться від плюс 33 до плюс 34. Вночі у Донецьку, Слов'янську та Маріуполі яскраво світитиме місяць та мрійливо палатимуть зорі, а в день це почесне тепле місце посяде сонце. Опадів синоптики тут не передбачають.
На Дніпропетровщині вночі очікується 21-23 градуси вище нуля, а в день від 32 до 34 градусів також із позначкою плюс. У Павлограді та Кривому Розі на зміну ранковим хмарам прийдуть жовті промені, проте увечері небосхил знову похмурніше. Інакше буде у Дніпрі. Вже зранку тут доволі жарко, тож по обіді краще довго не знаходитися на сонці. Суботу у цих містах слід шукати без опадів, та й ближче до вечора спека нарешті тут має трохи спасти. І про погоду для столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від 21 до 32 градусів вище нуля. Ранок та друга половина дня у столиці промене у полоні хмар. Утім, сонечко час від часу нагадуватиме про себе. На вулиці буде доволі парко. Вночі киянам слід чекати на появу туману. Це була вся інформація про погоду на суботу 22 червня. Тож бажаю вам знайти, берегти і насолоджуватися своїм щастям. І, звісно, вдалих вихідних. Літо – це час відпочинку, тож насолоджуйтесь ним наповну. До зустрічі!